Повернутися до тренувань для нових спортивних звершень. З 15 серпня цього року здійснюватиметься набір юнаків 2014 року народження та добір у групи юнаків 2013 року та старших вікових груп. Про це розповів нещодавно призначений на посаду директора спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з футболу Полісся Володимир Торошенко. У всіх групах зараз вийшли групи у нас підготовки, які готуються до виступів у чемпіонаті України. Ми в цьому році вийшли в вищу лігу і будемо представлені чотирма віковими групами. Це 17-річні, 16-річні, 15 та 14-річні вихованці. Вже є сформовані групи у нас, 10 команд в нашій групі. Також у нас є дівоча група і будемо створювати ще одну дівочу групу. Складатися вона буде з дівчат 2008-2010 року народження. Так що для того, щоб навчання було безпечним та не дистанційним, місцева влада робить все можливе. Поки що є постанова Кабінету міністрів, але ми впевнено, хочемо все ж таки бути впевнені, що з 1 вересня ми почнемо заняття. Ми очікуємо від Міністерства охорони здоров'я, від Міністерства освіти регламент, такий, який у нас існує в садочках, де дошкільних навчальних закладах. Тому дотримуємось цього регламента. Слава Богу, у нас діти ходять в садочки. Є певні питання по перезавантаженню і по наповненості груп, але всі ці питання ми вирішуємо вже в оперативному порядку. Юнаки, що робили перерву в тренуванні через карантинні заходи, повернулися на поле важко та поступово повертаються у форму. Під час карантину грали в футбол, тренувались також. Але це не такі тренування, а з друзями збирались, з командою там грали в дворі. У вересні у нас починається чемпіонат України. Ми будемо грати в прем'єр-лізі. Батьків закликають звертати увагу на те, що в Житомирі останні роки створюють ряд громадських організацій, діяльність яких пов'язана з розвитком футболу. Та ці підприємства не мають жодного відношення до спортивної школи, хоча і використовують кольори, символіку та логотип спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з футболу Полісся. Використовуючи це з метою прибутку і створюючи розуміння, що діти навчаються саме в нашій комунальній школі. Що якщо вас запрошують підписати якусь певну угоду, говорять про те, що ви маєте платити абонентську плату там в розмірі до 500 певні цифри. Якщо заняття проходять не на «Спартак-арені» і реєструєте ви дітей не на території адміністрації школи на вулиці Князів Острозьких, 79А, це не є школа. Навчання є безкоштовним для мешканців Житомирської ОТГ. Зарахування дітей до школи відбувається на підставі заяви батьків. Вікторія Хлань, Сергій Липко, телеканал СК1.